Сергій, привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Дуже багато підписників нашого каналу, ну і просто глядачів, цікавляться, ну, верніше, задають питання. Як же ми витягуємо із квітки тичинки, червоні тичинки, які потім сушимо і перетворюємо в спецію? Сам процес цей перебирання квітки дуже цікавить всіх, як правильно, як швидко, от як можна взагалі витягнути тичинку із квітки, як це робимо ми. Ну, що скажу, зараз я цей процес вам покажу, зайду в приміщення, де перебирають квітки, от, і зніму на відео цей процес. Ну, хочу сказати, що перебирати квітку, витягувати з неї тичинки не складно, от, але не всім це дається. Ну, вірніше, нічого тут космічного нема, але не всіх це виходить, ну, однаково. Тобто хтось швидше перебирає там той кілограм квітки, який йому відважили, хтось повільніше. От, є в нас рекордсмени, от, які за робочий день перебирали навіть 6-7 кілограмів. От, квіток. Ну, я скажу, що так от без підготовки, то легко можна перебрати за робочий день 2-3 кілограми. От, але хто вже наловчився, той вже от свою техніку там відпрацював, там вже якось, ну, от як це саме відбувається, цей процес, от, я вам покажу на прикладі нашої одної з самої, ну, кращої так перебиральниці. От, тобто, не переключайте канал, дивимось. Ну от, зараз покажемо, як же ж перебирають квіточку. Це все робиться руками. Є в нас рекордсмени, які перебирають за день по 6 кілограм, так? Чи скільки? Це в нас така є свінтик Олена. От, чуєш, Олена, так а скільки ти за день перебираєш? Ну, як коли? Ну, як коли, так. Ну, ну наприклад, з 9 годин там, до 6, там, чи до скількох ти перебираєш? До 10 до 9. До 10 до 9, так. Тобто з 9 до 9, скажімо так, ти скільки зможеш перебрати? Ну, залежить ще від квітки навіть. Ну так, квітка буває трошки... Всяка. Да, всяка, тому, ну, в середньому. До 5 кілограм. Ну, 5 кілограм перебираєш, так, да, з 9 до 9, 5 кілограм. Нормально. Ну, бувало, що 6 перебрала, так? Був да. Один день тільки 7. 7? 7 да. Перебрала? Так, да, за один, але то дуже довго. Ну, так, да, довго. Добре, ну зараз покажемо, дивіться, отак от, дивіться, бере квіточку, Олена, тичинку, от і, дивіться, отак, отак, і скажу вам, це не прискорена зйомка, це руки так мелькають у Олени, швиденько, бере квітку, витягує тичинку, відриває, все, і дивіться, і якість хороша. Ну, немає там нічого там, ну, додатково нічого не треба не відривати, не, ну, буває там попадає якесь там сміття, залітає там випадково, але в принципі якість хороша. От, дивіться, переборки. І швидкість. Ну, що ще можна додати? Тільки можна позавидувати такій швидкості. Вчиться, ніяких секретів, бачите, ловкость рук, як кажуть, ніякого шахрайства, швидкість, ну, я скажу, що кожен може так навчитися, ну, ну треба тільки, ну, пробувати, пробуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.